було за вашої участі скоєно дорожній транспортну пригоду, внаслідок якої було задіяно смерть Тетяни Свищук Євгенії Іванівни. Подія, про яку каже зараз суддя, більше як дворічної давнини. У жовтні 2014 року авто «Нісан», яким керував начальник місцевої держекоінспекції, наїхало на 81-річну пенсіонерку Євгенію Слищук. Це сталося на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла на місці. Для перерахування всіх тілесних ушкоджень потерпілої, зокрема складних переломів та крововиливів, прокурор витрачає декілька хвилин. Переломів 7-9 ребер, справа на рівні лопаткової лінії з крововиливами у міжреберних м'язах, переломів 8 та 12 грудних хребців з розривами нижче розташованих міжхребцевих дисків. Обвинувачений Віталій Гуменюк, начальник Держекоінспекції у Хмельницькій області, прийшов з двома захисниками. Перед початком засідання від коментарів відмовляється, а вже у залі суду заявляє про повне невизнання провини. Ваша позиція? Чи ви знаєте такий позов? Не визнаю. А ось так пан Гуменюк свідчив одразу після ДТП. Люди почали кричати, що під машиною людина. Я тільки зупинився, здав назад, забрали людину з-під машини. Тим часом син загиблої пенсіонерки вважає, від жовтня 14-го справу умисно затягували. Спочатку робили експертизи у Хмельницькому, а згодом у Києві, бо результати місцевих досліджень, на думку правоохоронців, суперечили одне одному. Виникли суттєві розбіжності стосовно механізму утворення тілесних ушкоджень загиблої Слищук Євгенії Іванівни. Фігурант цієї справи Віталій Гуменюк – колишній регіонал. Аж до осені 16-го року мав статус лише свідка. Гуменюк до листопада місяця минулого року ходив в якості свідка і займав цю державну посаду. Мені здається, що він зараз її займає. Аби бути присутнім на цьому засіданні, Олексій Слищук приїхав з-за кордону. Ще один потерпілий – його брат – прибути з Латвії не зміг. Потерпілі очікують на найсуворіше покарання для обвинувачуваного – до 8 років за ґратами. Матеріальну шкоду у розмірі 100 тисяч гривень, гроші на поховання та ціну квитків пан Гуменюк вже сплатив. Але окрім кримінальної відповідальності, сини загиблої тепер заявили позов ще й про відшкодування моральне. Стягнути з Гуменюка Віталія Івановича на користь потерпілого Слищука Олексія Володимировича заподіяну моральну шкоду у розмірі 300 тисяч гривень. Свідки ДТП, які мали цього разу з'явитися до суду, не прийшли. Про причини їхньої відсутності сторона обвинувачення не знає. Наступне засідання у цій справі відбудеться вже 1 березня. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.